Я вірю в Україну, ті літа, коли сліди від свяків і хреста, сліди душі немов струпи йдуть, і щастя відкриється могуть, тіні краси, свободи, чистоти, на всі Господні засвіти світи. Я вірю в Україну і молюсь, щоб їй до них не бралась рабства грусть. Я вірую, що вернеться вона до свого слова, хліба і вина, до європейського.